На трасі Миколаїв-Благовіщенське сталася дорожньо-транспортна пригода. Є загибла. Представники громадської мережі «Опора» проаналізували перший місяць парламентських перегонів. Добрий день! В ефірі новини на UA Миколаїв. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. На Миколаївщині внаслідок автопригоди за участі пасажирського та вантажного мікроавтобусів травмовано 15 осіб та одна людина загинула. Про це розповіла речниця Національної поліції в Миколаївській області Інна Парфенова. Поблизу села Благодатне Арбузинського району Миколаївської області відбулось зіткнення двох мікроавтобусів – пасажирського сполучення «Миколаїв-Первомайськ» та вантажного. Внаслідок автоаварії 15 осіб з травмами різного ступені тяжкості були доставлені до лікарні. Також загинула одна пасажирка рейсового автобусу, 25-річна жінка. За вказаним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 286 Кримінального кодексу України – це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, що керують транспортними засобами. Більше подробиць про дорожньо-транспортну пригоду дивіться у наступному випуску. В інфекційному відділенні Березанської центральної районної лікарні залишається 18 дітей, які отруїлися під час відпочинку у таборі «Салют», що у Коблевому. Їх стан задовільний, говорить лікарка-інфекціоніст Березанської центральної районної лікарні Тамара Воронкова. Чому спалах? Тому як 30-го. Чому спалах? Тому що 30 червня на вечір почали хворіти і на ранок 1-го числа. Симптоматика – головний біль, температура, тиск, інтоксикації, тобто нудота, блювота – у всіх по-різному. Загалом ми запідозрили кишкову інфекцію. Про перебіг першого місяця парламентських перегонів на Миколаївщині за спостереженнями громадянської мережі «Опора» розповів координатор Дмитро Баштовий. На сьогодні на Миколаївщині зареєструвалися 123 кандидати у депутати. Найбільше все ж таки у нас є кандидатів на 127-му окрузі, це 18 кандидатів, і на 129-му – 17 кандидатів. Найбільшу активність взагалі проявили публічну якусь присутність, активність 53 суб'єкти виборчого процесу. З них 15 партій і 43 кандидати. Тобто з цих цифр, тобто, що ми можемо сказати? Тобто партії були більше все ж таки представлені на місцевому медіа і зовнішній рекламі. Якщо взяти кандидатів-мажоритарників, все ж таки більша була присутність і пряма комунікація з виборцями. Координатор «Опори» Дмитро Баштовий розповів, які партії та самовисуванці проявили найбільшу активність протягом місяця. Є «Європейська солідарність», це «Українська стратегія», «Слуга народу», «Опозиційна платформа «За життя» та «Батьківщина». Якщо визначитись по округам, і можна, аналіз показує, що із 6 округів можна визначити по 3 кандидати, які найбільш активно проводили свою як дочасну активність, так і принаймні зараз. Це 127 округ Борис Козир, Ігор Палов та Ігор Дятлов. 128 округ Артем Ілюк, Анатолій Дворник та Олександр Гайду. 129 Олександр Жолобецький, Максим Невінчений, Надія Іванова. 130 округ Андрій Водотурський, Володимир Фроленко, Ігор Бриченко. 131 округ Владислав Невеселий, Ерік Григорян, Олександр Лівік. І 132 округ Вадим Підберезняк, Наталія Сабліна, Олександр Кушнів. Дмитро Баштовий каже, найбільш розповсюдженим порушенням кандидатів є відсутність вихідних даних на друкованій агітаційній продукції. Їх було дуже багато, ми робили так званий рейд, зробили, промоніторили, виявили близько більше 120 бордів і сітілайтів, і 20 сітілайтів по місту Миколаєву, Вознесенську, Первомайську, міста Баштан, де найбільше скупчення усіх зовнішньої реклами, і звернувся до Національної поліції. За це передбачено адміністративна відповідальність як для заявника, так і для розповсюджувачів. На сьогоднішній день поліцією зареєстровано 24 інформації про встановлення агітаційних, розповсюдження агітаційних матеріалів з порушеннями. По 4 матеріалам складено адміністративні протоколи, 15 матеріалів списано до справи, та по 4 матеріалам
по трьом матеріалам проводиться перевірка. Встановлюються власники бігбордів, тому час притягнення до відповідальності трохи відтягується. Далі опора слідкуватиме за роботою дільничних виборчих комісій, які мають сформуватися до 5 липня. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини ЮА Миколаїв. У Миколаєві триває відключення від централізованого водопостачання боржників. У рейд із співробітниками комунального підприємства «Миколаївводоканал» приїхали і наші кореспонденти. В Інграновського 5. У одного з жителів заборгованість 4,5 тисячі гривень. Співробітники водоканалу намагаються із боржником поспілкуватись. Вдома нікого. Слюсарі відкривають колодязь. Ми зробили виборку у приватному секторі і зараз готові припинити послугу 4 нашим споживачам. Сьогодні ми плануємо перекрити вентиль на воді для того, щоб припинити подачу води у домоволодіння. І після цього ми на нього поставимо пломбу. У подальшому ми пропонуємо нашим споживачам відвідати абонентський відділ водоканалу і на взаємовигідних умовах сплатити частину боргу – мінімум 50%. На залишок укласти договір реструктуризації. Наші должники, вони оплатили, показала квитанцію. Боржників заздалегідь попереджували. За іншою адресою чоловік надав чек про сплату частини боргу. Сплатили 3 тисячі гривень. Я подивився квитанцію. Залишилось 2,5. Завтра укладуть договір реструктуризації. Від коментарів люди відмовились. За третю та четвертою адресами до бригад також ніхто не вийшов. Слюсарі, відкривши колодязь, зіткнулися з загазованістю. Зараз хлопці спустились в колодязь, але перед тим, як туди спускатися, бовність, треба почекати приблизно 30 хвилин. І тільки потім ми могли спуститися. Вентилі перекрито, пломба встановлена. В цілому ситуацію з боргами по місту прокоментував директор водоканалу Борис Дуденко. Ситуація з заборгованістю на даний час така, що вже близько 100 мільйонів заборгованість абонентів водоканалу перед нашим підприємством. Ситуація дуже критична, на жаль, це та позиція, після якої ми вже не можемо надавати той чи інший час, потрібно сплачувати, тому що є вірогідність того, що нас будуть відключати від електроенергії. Є заборгованість перед електропостачальною компанією. Тим, хто самовільно зніме пломбу, воду вже не перекриють, а відріжуть, каже Борис Дуденко. Чи законні такі дії з боку комунального підприємства, ми поцікавились у юристки Ольги Савицької. З 1 травня набрав чинності закон про житлово-комунальні послуги. І відповідно статті 26 пункт 4 вказаного закону, виконавець комунальної послуги має право обмежити припинити надання відповідної комунальної послуги споживачу у разі непогашення в повному обсязі заборгованості за спожиті комунальні послуги. Для цього надавач послуги, в даному случаї водоканал, повинен за 30 днів до відключення попередити споживача про те, що таке відключення буде відбуватися. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, UA Миколаїв. Сьогодні в Одесі відбувається перший практичний день українсько-американських навчань «Сібриз-2019». Військові відпрацьовують водолазний компонент. В ньому беруть участь 9 водолазних груп, 125 людей з 6 країн. Учасники навчань представили водолазне обладнання, за яким працюють та відпрацювали завдання.
Let me know when it's hooked up. Сьогодні ви мали можливість побачити наші головні завдання, які ми тут випрацьовували. Це пошук, ідентифікація та розмінування вибухонебезпечних предметів як на поверхні, так і під водою, а також на гідротехнічних спорудах та на корпусах кораблів та суден. Також іншими завданнями є обстеження, підготовка до підйому затонулих предметів, підводна сварка та різка під водою. На цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться рівно о 18:30. Гарного вам дня!